Правоохоронці повідомили деталі інциденту на світязі, де чоловік погрожував відпочивальникам ножем. Так, за фактом інциденту відомості зареєстровані в журналі єдиного обліку заяв та повідомлень про вчинені кримінальні правопорушення та інші події. Особу чоловіка, який розгулював з ножем, встановлено його буде притягнуто до адмінвідповідальності за двома статтями. Також проводиться подальша перевірка. Поліцейські встановлюють інших осіб, причетних до конфлікту. Як повідомили, у нацполіції надалі буде прийнято відповідне процесуальне рішення.